жорстка, форма замечательна. На 9-му місяці вагітності 15-річна Вікторія Стаднік вчиться робити манікюр. В рамках проєкту «Незламні» дівчина отримала можливість безкоштовно освоїти професію. Ну, у мене ще в дитинстві була така мрія. Чому вже навчилася? Уже багато чим. Хочу постаратися далі продовжити цю роботу. Амбасадорка соціального проєкту Наталія Городова – власниця студії з нігтєвого сервісу. Вчить безкоштовно нові професії дівчат, що потрапили в скрутні життєві обставини або стали жертвами домашнього насильства. З Вікторією познайомилась в центрі матері й дитини. Якщо після курсу хоча б одна з них реалізується, мене от саме ця енергія буде мотивувати робити і навчати далі. Колишня мешканка цього ж центру, 24-річна Вікторія, також скористалася шансом на нове життя й опановує нову професію заради 10-місячного сина. Я думаю, сперва потренуватися на інших там подругах, думаю, а потім, якщо все буде добре, то я думаю, що підкуплювати щось там і робити своє місце для роботи. В центрі матері й дитини Наталія запропонувала пройти курс манікюру 10 жінкам. Зголосилось лише дві. Нема довіри, перш за все. От нема довіри, що хтось безкорисно, хтось бажає допомогти. А в мене намір був саме таким. Навчання триває 5 днів. По завершенню – іспит. Якщо складуть успішно, то отримають сертифікат. Анна Гончаренко, Микола Головко, телевізійні новини СІБІН.